Тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив про необхідність звільнення від російської окупації усієї території України, включно із Кримом. Про це він наголосив під час виступу на саміті Кримської платформи. Польський президент перейшов на українську мову і сказав: «Крим – це Україна, так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі». Крим – це Україна, так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.